малята! Ось нарешті і настав другий місяць весни, красень квітень. У квітні розквітають всі квіточки. Давайте разом з вами переглянемо їх. Найпершим з-під снігу визирає до нас білосніжний підсніжник. Не хочуть ховатися і синьоокі проліски. Вони наче увібрали у себе усю блакить неба. Радіють сонцю та весні і яскраві крокуси. Наповнюють усе навколо п'янким ароматом тюльпани. Тендітні кульбабки причаїлися у траві, наче маленькі сонечки, але варто трошки зачекати, і яскраво жовте забарвлення перетвориться на легкі білі парашутики. Барвінок радісно підняв свою голівку догори. Ніжні та сором'язливі мускарі простягли догори свої квіточки. Гордо підніс свою голову нарцис. Майорять райдужні гіацинти. Дивують своїми розмірами та оксамитовою поверхнею магнолії. Милує око ніжний цвіт сакури. А ось у затінку нахиляються до нас дзвіночки конвалії. Весна багата на кольори та аромати. А яка твоя улюблена квітка? Ну що, вам сподобалось? А ви, коли вийдете на прогулянку, обов'язково подивіться на клумби, які квіточки там розквітли. До побачення!